Підприємниця Світлана Круговцова торгує на ринку «Колгоспний» у Кропивницькому. Щомісяця до карантину заробляла 20 тисяч гривень. Я торгую текстильними виробами – подушки, ковдри, одіяла, рушники, платки. З 8 по 25 січня під час посиленого карантину, каже, магазини були зачинені. Я не працювала, але змушена була платити єдиний соціальний внесок – 1100 гривень, патент – 800 гривень, так як на другій групі. За місця нам треба було заплатити у повному обсязі. У мене 5 точок, я плачу 1600 гривень, плюс у мене ще є у наймі. Торгові точки – це ще 1500 гривень. Ходили до нашого начальства і нам сказали, що поки місто не дало ніякого наказу, що про якісь пільги ми платимо 100%. Якщо будуть такі пільги, тоді ми заплатимо менше. На цьому ринку майже 1000 підприємців, розповідає завідувач. Каже, відмінити їм орендну плату за місця на час простою не можуть, бо мають платити за землю і послуги. Адміністрація кооперативного ринку. Адміністрація ринку вирішила, що у лютому і березні будемо надавати підприємцям 15% знижки, щоб у них менше збитки були, незважаючи на те, що наше підприємство платить все – за оренду, електрику, податки всі свої. Ми писали листи до міської ради, але вони виходять з того, що якщо ведуть господарську діяльність, то треба платити. Десь на 10-й день цього карантину наші підприємці зібрались і ходили в міськраду і питали, чому там працюють, а ми не можемо, не дозволяють. Ми ж теж всі правила виконуємо, свіже повітря. Їм відповіли, це не наша компетенція, ми не можемо заперечити Кабміну. Якщо не будемо виконувати закони, отримуємо штрафи. Ми дотримуємось постанови Кабінету міністрів. Заступник міського голови Михайло Біжан пояснює, через карантин у січні міський бюджет недоотримав 30 мільйонів гривень. Ми всі є заложники цієї ситуації. Що стосується конкретно колгоспного ринку, так, було 2 звернення про те, що їм дозволити торгівлю в локдаун в ті часи. Впливати на роботу в період локдауну ми не можемо. Значить, що стосується зміни орендної плати. Ми її змінити не можемо, бо у них є мінімальна ставка процентна на землю, це 3%, менше ми не можемо встановити. Від сплати єдиного податку через карантин звільнили підприємців, які заробляють на рік не більше 1 мільйона гривень, говорить Інна Твердохліб. Перша група єдиного податку – це фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих працівників, здійснюють виключно роздрібну торгівлю з торгівельних місць на ринку або здійснюють господарську діяльність надання послуг населенню, і сума доходу яких за календарний рік не перевищує 167 мінімальних заробітних плат. Законом України від 4 грудня 2020 року внесено зміни до розділу 10 Податкового кодексу. Тимчасово платники єдиного податку першої групи звільняються від сплати єдиного податку за грудень 2020 року та січень-травень 2021 року, крім випадків порушення такими платниками умов застосування єдиного податку. Світлана Круговцова говорить, скористатись податковою пільгою не може, бо належить до підприємців другої групи, має найманих працівників. Треба було вже вирівняти всіх, якщо не працюють всі, то не працюють всі. А то у нас великий бізнес працює, а малий закрили. Там товар був перегороджений, але все одно його можна було купити. Там скупчення народу дуже велике. У нас тут свіже повітря, у нас людей тут взагалі мало. І у нас коронавірус ходить, а в епіцентрах, АТБ і в Алмаркетах коронавірусу немає. Додає, 8 000 гривень компенсації від держави, яку отримала у грудні, не відшкодували збитків від карантину, 60 тисяч гривень за минулий рік. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.